Люди так звикли до необхідності проходження профілактичних оглядів, що мало хто замислюється, що ж це таке і для чого такі огляди взагалі існують. Ми вирішили з'ясувати це питання і звернулися до завідувача відділенням профілактики Зої Васильівни Титаренко. Професіональний медосмотр – це профосмотр людей, працюючих в вредних умовах труда. К сожалению, на производстве очень многих профессий есть сопутствующие вредные факторы производства. Більшість захворювань небезпечні тим, що на момент їх виявлення вони вже далекі від первинної стадії. І лікування їх ускладнюється або взагалі стає неможливим. Медичні огляди проводяться з метою попередження розвитку захворювання. Профілактичні осмотри – це предупреждение, профілактика заболеваний. Когда-то ще в 19 веке прозвучала фраза «Будущее принадлежит медицине предупредительной». Вот в этом плане мы практически и работаем. Предупреждаем, стараемся предупредить болезнь. Специфіка профілактичних оглядів полягає в тому, що робота в деяких містах характерна розвитком професійних захворювань. І якщо ризик захворіти для конкретної людини перевищує норму, ставиться діагноз «професійна непридатність». Діагноз профнепригодності ставится в зависимости от того, в каких условиях труда этот человек работает. Допустим, там условия есть и шум, и вибрация, вот, микроклимат, то бишь высокая температура или низкая температура. Діагноз профнепридатність не є страшним вироком, хоча деякі люди його так сприймають. Насправді це лише рекомендація лікарів, виконати яку у ваших же інтересах. Ми лично як даємо рекомендацію. Мы же не будем приходить и за руку их там. А там охрана труда уже несет відповідальність за это. Деякі люди, не бажаючи сидіти в чергах, вважають за краще купити готову довідку про проходження медогляду. Але цим саме вони завдають шкоди лише собі. Наслідки такого халатного ставлення до свого здоров'я можуть бути невиправні. Сейчас много развелось предприятий, кабінетів, которые занимаются профосмотром, практически не осматривая людей. Наслідки какие? Развитие профессиональных заболеваний, которые уже не лечатся, они уже хронические, они только усугубляются. Тож не слід нехтувати своїм здоров'ям і грати в російську рулетку з життям. Кожен громадянин має проходити медичний огляд хоча б раз на рік. Тим паче в Обухівському відділі профілактики це ви завжди зможете зробити. В нашому відділенні дуже багато кабінетів. Вот. Все комфортные, снабжены хорошей мебелью. В общем, все достаточно, все, что нужно, все есть. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія БАРТ.